Івась Удовиченко Коновченко. Ей, на славній панове Україні, у славнім городі у Корсуні. Там крикне, покликне Филоне, Корсунський полковниче Козаків на Черкень долину у охотне військо викликає. Ей, козаки, діти, друзі. Прошу я вас добре дбайте, чи нема між дубами котрого козака старинного, отамана курінного. У первому разі на герці погуляти, за віру християнську одностайне стати. Чи не мог би котрий козак собі слави лицарстві я достати? От тогді ж то як у городі крилові жила собі вдова, старенька жена, по мужеві Грициха, по прозванню коновчиха, та мала собі сина єдиного Івася Вдовиченка. Змалку лиліла, не пущала, чужим рукам на старання не давала, і ще ж то вдова глас козацький зачуває. Сина свого Івася вдовиченка у поле до плуга отсилає. От тоді то тофелоне Корсунський полковниче на доброго коня сідав, до города крилова прибував, Хрещатий корогов на ринку поставляв, осауле по улицях розсилав, Червонії праперки у руки давав. Осаули по улицях пробігали, Червоні праперки в руцях проношали, Козаків на Черкень долину у військо охотне викликали. І ще ж то сам Фелоне Корсунський полковниче на доброго коня сідає, Міжду винниці і міжду броварниці пробігає і ще стиха тиха словами промовляє. Ей, винники, броварники! Годі вам по запічкам валятися, по броварнях пив варити, винницях горілок курити, очей своїх молодецьких викуряти, своїми молодецькими плічми сажі витирати, Ходіти з фелоном, Корсунським полковником на Черкень долину в охотне військо гуляти. Чи не мог би котрий козак собі слави лицарстві я доставати? От тогді ж то Івась удовеченко у полі глас козацький зачуває. Із поля до господи піхотою прибуває, до матері старенької вдови крижем у ноги впадає? Ей, мати моя вдово, я жено. Благослови мені, козаку молодому, у первому разі на герці погуляти, За віру християнську одностайне стати, Чи не мог би я собі слави лицарстві достати? Тогді то вдова стиха словами промовляє Ей Івасю вдовиченку, дитя моє. Чи тобі в мене нічого спити, чи нічого з'їсти, чим ні в чим хороше сходити? Чи тебе городова старшина не знає, чи міщанська челядь не поважає? Єсть у нас коні вороніє, і чотири воли плуговіє Будем ми у полі хліб пахати? Будем панів і козаків на хліб. На сіль затягати будуть без нас. Лицарствія добре знати. Ей, мати моя вдово, стареньке жено. хоча ж у нас є й коні воронії, і чотири воли плуговії. хоча ми будемо у полі хліб пахати, Будем панів і козаків на хліб, на сіль затягати. Будуть мене пани козаки на підпитку зневажати, полежієм, домотуром, гречкосієм узивати. А коли б ти, мати, добре дбала, дев'яте розкоту із кошари на вибор займала, до города корсуня одбавляла, із жидом рендаром торг торгувала, Мені, Івасю вдовиченку, коня на славу справляла, Що моя душа козацька весь ми бардзе улюбувала. Тогді то вдова старенька жена і стиха словами промовляє Ей, Івасю вдовиченку, дитя моє. Не за тобою сі скарби маєтки збирала, Щоб я тобі коня на славу справляла. Щоб же ти сього говорить не дождала. Отогді От то як у святий день у воскресний, удова старенька жена до Божої церкви і к утрині отходила, всю козацькую зброю у кімнату замикала, Тільки шаблю булатну та пищаль семип'ядну на колку покидала. Тогді то ж вас, Удовиченко, Шаблю булатну і пищаль семип'ядну забирає, козацьке собі запальчиве серце має, келепом кімнату відбиває, всю козацьку зброю на плечі забирає, піхотою у охотне військо поспішає, Матір старенькою на воротях стрічає і з горда словами отвергає. Ей, мати моя вдово, старенька жено, не подобало б тобі козакому молодому і дороги переходить. Подобало б тобі в кутку сидіти та хоч чужую дитину малую колихати, аби як з упокоєм хліба солі вживати. Тогді то вдова, старенька жена, удариться у поле руками. Убілляться дрібними сльозами, промовить стиха словами. Ей, Івасю Вдовиченку, дитя моє, бодай ти туди не дойшло, і відте не прийшло. Щоб тебе перва куля не минувала, у первій військовій потребі спіткала. От-то, Оттог то вдова, старенька жена, два дні свого сина кляне, проклинає, на третій день подумає, погадає, руки до Бога здіймає, Господа з небес благає. Дай мені, Боже, сі слова перед тобою, мати, а свого сина Івася Вдовеченка хоть раз. У Тогді ж то вдова Богою себе мала. Одинадцяти розкоту з кошари на вибір занімала, до корсуня города одбавляла, і з жидом рендаром торг торгувала, І Васю Вдовиченку коня на славу спаровляла, ще козаку запорозькому сім кіп на жупан. Давала а три копи на мед та на оковиту горілку. Гей, козаче, козаче, коли б ти добре дбав, де мого сина нагониш там його окониш. Добрим лицарем настановиш. Нехай він по походах піхотою не ходить, своїх молодецьких ніжок не вриває, мене матері старенької вдови. Не проклинає. Тогді то козак, як він коня до рук принімав, На гайман долині козаків наганяв, Чотири сотні обменував, у п'ятій сотні Івася вдовиченка познавав, коня до рук йому уручав. Тогді ж то Івасю вдовиченку на доброго коня сідає. Між козаками, як сокіл літає. Я ж думав, що мене мати у домі клене, проклинає, аж вона обомні велике старання має. Дай мені, боже, сей поход сходити, знав би я, як свою матір у домі споважати. Отогді то на Черкень долину прибували, козацькими табурами постали. Тогді ж то Филоне Корсунський полковниче із намету виходжає, до козаків стиха словами промовляє. «Ей, козаки, діти, друзі! Прошу вас добре дбайте, чи нема між вами котрого козака старинного, отамана курінного у первому разі на герці погуляти. За віру християнську достойно і праведно стати. Чи не мог би котрий козак собі слави лицарствія достати? Тогді то всі козаки замовчали. Тільки вас удовиченко стиха словами промовляє Ей, Филоне, корсунський полковниче батьку старий. Благослови мені, козаку молодому, у первому разі на герці погуляти, за віру християнську достойно праведно стати, Чи не міг би я собі слави лицарстві достати? Тогді ж то Фелоне корсунський полковниче стиха словами промовляє Ей Івасю Довиченко. Ще ти дитя молоде. Розумом не дійшле, у походах не бувало, крові християнської не видало, кров християнську увидиш, Бардзе, скоро зомлієш. Чи не обереться котрий козак старинний? Ей, Фелоне Корсунський полковниче батьку старий. Возьми ти. Єдно стареє, а друге младеє, пустити на воду. Чи не равно буде плисти младе, як би старе? Чи не равно буде козак младий, на герці гуляти, як би старий? Ой Івасю Вдовиченку, дитя младеє. Коли ж ти мою загадку отгадав, благословляєш тобі. У першому разі на герці погуляти. Тогді ж то Івась удовеченко як от Филона корсунського полковника благословення приймав, Сам на доброго коня сідав, Між докозацькими козацькими пробігав, Шлик із себе скидав, хрест на себе слагав, отцеву і матчину молитву споминав. Із усяким козаком сердешне прощені мав, Старого козака рідним отцем узивав, Младого козака рідним братом узивав, на турецькі табури пробігав, турецькі намети поперевертав, Турок п'ятдесят під міч узяв, дев'ятеро живцем і зв'язав. Перед Филона корсунського полковника в намет приставляв. Тогді то, Филоне, корсунський полковниче із намету виходжає, І Вася вдовиченка рідним братом узиває. Ей, Івасю удовиченку братець мій рідний. Десь ти, каже, у походах бував, Козацьких звичаїв познав. Прошу ж тепер до свого намета, сядем ми з тобою, поговоримо об козацьких прикметах. Тогді ж то Івась Удовиченко з филоном корсунським полковником попліч сідає, мед таковиту горілку попиває, як став у собі нещасний хмель зачувати. Став другий раз у Фелона корсунського полковника благословення прохати. Тоді то Фелоне корсунський полковник із тиха словами промовляє «Ей, Івасю вдовиченку, братцю мій рідний, не велю я тобі хмельному на герці гуляти, а велю я тобі у наметі на моєму ліжку опочивати гді то Івасю вдовиченку сього не слухає. Другий раз на доброго коня сідає, Між козацькими таборами пробігає, шлика не скидає, Хреста на себе не слагає, Отцевої і материної молитви не споминає і всякого козака зневажає. Тогді то на черкеню долину пробігав, як став із низу літній вітер повівати, став його нещасний хміль і знемагати, став він коневі на гриву і злягати, став і поводи з рук упущати. Стали його турки у хмелю познавати, Стали по комишах засідати, Стали його з коня збивати, став його кінь по черкеній долині, сам гуляти. Тогді ж то Фелоне Корсунський полковниче Із намету виходжає, на Черкень долину поглядає. До козаків стиха словами промовляє Ей, козаки, діти, друзі, прошу я вас добре дбайте, на коні сідайте, на черкень долину прибігайте, недурно Івася Вдовиченка кінь по степу гуляє. Видно нашого первого лицаря на світі немає. Хоть тіло його у трупу знаходжайте. Перед Фелона корсунського полковника У намет представте. Отогді то козаки добре дбали, на коні сідали, на Черкень долину пробігали, І Вася Вдовиченка у трупу тіло знаходили. Він же і очима не гляне, і руками не здійме, і ногами не підійде. Тільки стиха словами промовляє. Помалу, братці, не вразьте моїх смертельних ран, Не булатними шаблями мене рубали, не ординськими стрілами з коня збивали. Все мене отцева молитва та материні сльози побили. Отогді то козаки добре дбали, Івася вдовиченка взяли, Перед Филона корсунського полковника у намет представили. Тогді ж то Филоне корсунський полковниче із намета виходжає, І стиха словами промовляє Ей, Івасю вдовиченку, братцю ти мій рідний. Як я тобі не велів хмельному на герці гуляти, а велів тобі у наметі на моїм ліжку опочивати, тогді той, Івасю у Довиченку стиха словами промовляє Ей, Фелоне, Корсунський полковниче, батьку старий, небулатними шаблями мене рубали. Не ординськими стрілами із коня збивали, Се мене отцева молитва, та материні сльози побили. Де ж тепер Івасю вдовиченку повелиш поховати, чи до города Крилова одбавляти, Чи на Черкень долині по козацьки поховати? Ей, Фелоне корсунський полковниче, батьку старий, Не велю я тобі до города крилова одбавляти, моїй матері тоски й печалі задавати, а велю на Черкень долині по козацьки поховати. Отогді ж то козаки добре дбали, Штихами суходіл копали, шликами. Землю виносили, Івасю Вдовиченка похоронили, Із різних пищаль подзвонили. Про Івасю вдовиченку Похорон і щинили. Отогді то козаки обратно до города Корсуня прибували. То ще вдова козаків стрічала, У козаків сина свого питала. То один козак сказав їй правду їй, мати, вдово старенька Жено. Не журись по своєму сину Івасю вдовиченку. Уже ж тепер твій син на Черкень долині оженився, поняв собі Туркеню препишну панну. Уже ж тепер він і в військо не ходить, ніякої податі не дає. Ніхто в козацький угол не стукає. Отогді то вдова недогадлива була. Ще й у другого козака правди питала. То другий козак усю правду їй сказав. Ей, удово старенька Жено. Не журись по своєму сину Івасю вдовиченку. Уже ж тепер твій син на Черкень долині оженився. Поняв собі туркеню препишну панну. Уже ж тепер він і в військо не ходить, ніякої податі не дає, ніхто в козацький угол не стукає, Поняв собі панянку у чистім полі могилу землянку, на могилі трави зелененькі, і цвіти біленькі. А я ж думала, що буду із своїм сином жити, чужоземській невістці годити, аби як з упокоєм хліб сіль уживати. От тогді ж то удова неубогою себе мала, Всіх козаків у двір завертала, бочку меду, а другу оковитої горілки викотила. Всіх козаків поїла, кормила, по Івасю вдовиченку похорон і весілля щинила. Отогді ж то Івась Вдовиченко помер, а слава його не умре, не поляже.